Ви знаєте, що фракція Радикальної партії понад півтора року в парламенті відстоювала підвищення мінімальної заробітної платні, відстоювала підвищення пенсій громадянам до того рівня, який дозволить забезпечити нормальне життя людини. Бо абсолютно зрозуміло, що рівень заробітної платні і пенсій має відповідати і рівню тарифів, і рівню цін в крамницях. З одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що без підвищення рівня оплати праці ми ніяким іншим способом не зможемо створити внутрішній попит. А сьогодні ВВП України залежить на 70% від видатків домогосподарства. Угу. То коли ми з вами маємо якісь кошти, щось купуємо в крамниці, економіка зростає. Коли ми не маємо цих коштів, то економіка падає. Це те, що ми спостерігаємо, на жаль, останній час. Тому ми, безумовно, вітаємо ініціативу уряду, те, що нарешті вони дослухалися, в тому числі до вимог фракції Радикальної партії, і запропонували цей сміливий крок. З іншого боку, в нас є серйозне питання і застереження. В нас дуже мудрі люди. Вони абсолютно чітко і правильно ставлять питання. Бо якщо робити підвищення мінімальної заробітної платні в зважений і дуже фаховий спосіб, з одного боку, підвищити соціальні стандарти, з іншого боку, подивитися і знизити окремим категоріям підприємців податків для того, щоб вони вийшли з тіні, угу, тоді відповідно буде ефект. При цьому, безумовно, потрібно потужно підтримати власну промисловість і вітчизняне виробництво, бо якщо це не зробити, то це значить, що це підвищення піде на те, що люди будуть вимушені купувати якісь там від одягу до іншого китайського, іншого закордонного виробництва, це буде розмухувати інфляцію. Щоб це не відбулося, нам потрібно одночасно підвищувати рівень оплати заробітної платні, угу, громадянам і розвивати власну промисловість, щоб в нас було виробництво. Бо коли є власне виробництво і люди отримують заробітну платню не 1500, а 3000 гривень, то нічого страшного не відбудеться, не буде інфляції. Тому що люди йдуть в крамниці, вони купують товари українського виробництва, в свою все чергу підприємство за рахунок цього виплачують заробітну платню, економіка зростає. Тому це є дуже важливо одночасно підтримати розвиток промисловості і підприємства, і піднімати соціальні стандарти. Пам'ятаю. Бо сьогодні економіка ледве животіє. Я хочу підкреслити, що безумовно, хто може прожити сьогодні на 1200 гривень? Це, щоб розумієте, сьогодні є пенсіонери, от як казала ваша телеглядачка, 949 гривень отримує. Якраз для цього, щоб це виправити, ми з Олегом Ляшком подали законопроект 4998, щоб підняти, щоб це було соціальна допомога і пенсія не могла бути менше прожиткового рівня, і щоб вона індексувалася. Це є принципово важливим. Тому, безумовно, сьогодні це має бути суттєвий крок вперед щодо підвищення мінімальної заробітної платні. Але, велике але, якщо одночасно з цим не підтримати українську промисловість через реальні механізми розвитку, підтримки інвестицій, експорту, то що ми отримуємо? Інфляція просто з'їсть це підвищення соціальних стандартів. Тому сьогодні головне зробити так, щоб у цього підвищення був реальний міцний фундамент у вигляді власної промисловості, у вигляді власного підприємництва. Тоді інфляція не з'їсть підвищення соціальних стандартів в країні. Це є завдання номер один. Я думаю, що ця цифра може бути реальною, якщо це буде не за рахунок включення друкарського станку, як правильно абсолютно верстату, як правильно сказав пан Володимир, це має бути за рахунок детінізації економіки, бо сьогодні понад 60% економіки в тіні. Сьогодні декілька сотень мільярдів гривень сплачуються в тіньовому секторі економіки заробітної платні взагалі без жодного оподаткування, тому ми вважаємо, що завдання номер один – це зробити податки низькими, справедливими, розширити податкову базу, і тоді це абсолютно реалістичне підвищення, яке не призведе до інфляції, якщо одночасно ми розвиваємо власне виробництво, так як наполягає фракція Радикальної партії. Ви тільки вдумайтесь, в нашій країні понад 40 мільйонів осіб населення, при цьому платники податки на доходи фізичних осіб лише 9 мільйонів осіб. Тобто 9 мільйонів осіб, по суті, цим податком годують всю країну. Так от сьогодні треба, по-перше, виводити економіку з тіні, причому її директивно вивести неможливо. Треба створювати привабливі умови. Треба зробити умови, щоб українські заробітчани повернулися на батьківщину і працювали на українських виробництвах, а для того мають бути доступні кредити, нормальні податки, і фракція Радикальної партії над цим системно працює. Бо ми запропонували низку ініціатив розвитку української промисловості. Це експортно-кредитне агентство, це індустріальні парки, державне приватне партнерство, це Державний банк відбудови і розвитку. І ми зараз послідовно втілюємо їх в парламенті. Вони підтримані, багато з цих ініціатив вже в першому читанні. Тому якщо створити цей міцний фундамент власної промисловості, власної економіки, внутрішнього попиту, то не буде ніякої шаленої інфляції, про яку кажуть опоненти. Якщо ж робити це бездумно, тобто просто сказати,
сказати, що ми підвищуємо вдвічі мінімальну заробітну платню, включити друкарський верстат, то абсолютно це не призведе до жодного позитивного ефекту, адже інфляція просто з'їсть додаткові доходи громадян. Тому має значення, в який спосіб це робити. Тому ми сподіваємося, що уряд в прозорий фаховий спосіб повідомить про ті плани, про ті механізми, за рахунок яких вони планують здійснити відповідне підвищення. Але фракція Радикальної партії вітає те, що уряд нарешті дослухався, бо, слухайте, ну людина не може прожити на 949 гривень, не може прожити на 1200 гривень. Якщо не підвищувати мінімальні соціальні стандарти, якщо не підвищувати мінімальну зарплату пенсії, то це загроза і здоров'ю громадян, і це загроза національній економічній безпеці. Я ще раз наголошую, добре, що це не тільки питання моральності і виживання людей. Це питання, чи буде в нас економіка, значить, чи буде в нас держава. Бо коли 70% економіки визначаються внутрішньою купівельною спроможністю громадян, тим, що ми з вами купуємо або не купуємо в крамницях, то яке може бути економічне зростання, коли люди не мають копійчини, за що полікуватися, за що придбати одяг, за що придбати їжу, навіть не мають за що кому налку сплатити. Тому, безумовно, цю ініціативу потрібно втілювати в життя, але одночасно з підтримком, з розвитком української промисловості. Так. Без цього це буде просто будівля на піску. Це не можна припустити. Перше, я хочу наголосити, що сьогодні оце підвищення, це є тільки часткова компенсація того падіння величезного, яке відбулося в попередні роки. Ми це розуміємо. Да? Тобто мова не йде про те, що різко відбувається якесь підвищення абсолютно без ґрунту. Тобто на сьогодні економіка України працює, на жаль, вона слабка, на жаль, вона сировинна, але вона має працювати на всіх громадян України. Це перший крок. Другий крок, безумовно, і тому треба сьогодні саджати оці паростки нової економічної політики. Тому фракція Радикальної партії запропонувала президенту, прем'єру і спікеру антикризовий план розвитку економіки публічно, і ми запропонували 15 законодавчих ініціатив, які, ми наполягаємо, мають бути прийняті до остаточного прийняття бюджету для того, щоб якраз зробити те, про що ви кажете, закласти міцний фундамент власної промисловості, власного підприємництва, щоб це не був замик на піску, який розвалиться при першому вітерці.